Родзинка фестивалю є така є в тому, що на цей фестиваль приїхав один колектив з Донецької області, що у нас давно вже не було колективів з Донецької області, і колектив з Полтави. І родзинка в тому, що в полтавському колективі, що керівник цього колективу колись, кілька років назад, десь, по-моєму, 13 років назад, приїздив сюди ще як виконавець з колективом «Барвінок» з Полтави. Ну, і крім того, буде дуже багато екскурсій для дітей по місту, в місто Меджибіж, музей історії міста, музей фотомистецтва. На завершення, звичайно, буде вогник дружби, де діти будуть вже відпочивати, близько знайомитись, разом відпочивати і якось контакти налагоджувати між колективами.